цього навчого 90 мільйонів гривень. Ми там зарезервували невеличку суму для Полтави, для кадетського корпусу. От, нам саме основне почати і надіємося, що все-таки у вересні місяці зараз парламент відпочиває, вони у відпустках, у вересні місяці будуть чергові зміни в закон про державний бюджет. І будемо прикладати всі зусилля для того, щоб були внесені зміни, відповідно були передбачені ці видатки розвитку для того, щоб почати реальну реконструкцію цього приміщення. Які терміни планують реконструювати? Ну, є песимістичний погляд, а є оптимістичний. По оптимістичному я надіюся, що ми, якщо при наявності повністю фінансування, то цей об'єкт повинен бути закінчений до кінця 2022 року, введено в експлуатацію. Песимістичний розглядаємо такий варіант не пізніше 2023 року, тому що приміщення величезне. Об'єм роботи величезний і, відповідно, треба немаленьку суму коштів для того, щоб привести порядок. Але якщо ми вже почали цю роботу в минулому році, то ми обов'язково доведемо до логічного завершення. А ви можете уточнити попередню вартість